Це військовослужбовиця 141-ї окремої піхотної бригади, 38-річна Лариса Германа, псевдотеща. Жінка родом з Рівненщини, має трьох дітей – двох доньок та сина. В цивільному житті працювала кухаркою. Зараз для побратимів виготовляє димові шашки. До лав Збройних сил України долучилася торік у листопаді. Нині, упродовж останніх 5 місяців, боронить батьківщину на Запорізькому напрямку. Моє вітання. Поруч зі мною знаходиться Лариса Герман, військовослужбовиця 141-ї окремої піхотної бригади. Пані Ларисо, сьогодні говоримо про ваш бойовий шлях. Знаю, що ваш позивний – це теща. Хочу розпочати одразу, чому теща? Так получилося, що я приїхала, мене питають, позивний є? Кажу, ні, немає. Почали питатися, кажу, що в мене вже зять є. Ну, значить, будеш теща, так і пішло теща. Ви вирішили приєднатися до Збройних сил України і, власне, до бригади торік, правильно? Так. Пішли на контракт? Так. Чому для себе ухвалили таке рішення? Я завжди мріяла про військову службу. Получилося так, що після 11 класу я завагітніла, родила першу доньку, потім другу, сина. І в мене військова справа не вийшлася тоді. Ну, зараз, так як діти вже підросли, я вирішила себе спробувати в військовій справі. Мені подзвонили, що ви їдете завтра. Я своїм сказала, я їду. Все. Я сама поїхала, мене ніхто не проводив, бо я знаю, що це сльози. Це ні, я сама поїхала. Ми їхали цілу ніч, привезли нас до сну, нас построїли. І сказали, отут ви будете починати службу. І у нас такий був командир, каже, ви знаєте, ви всі умрете. Ну, не всі в один день. І ми такі, ну, таке було. Перші місяці дуже важко. Перші місяці я без ЗВП проходила в Десні. Зима. Було важко. Нічого, ми це змогли. Приїхала теж сюди взимку. Нічого, в колектив нормально сприйняв, і я, вроді би, вглялася в цей колектив. У вас троє дітей. Так. Як діти реагували, коли сказали їм про своє рішення? Старша дочка то взагалі, ну, так категорично була, а молодші нічого, нормально. Як часто вдавалося за цей час і чи вдавалося вам навідуватись додому? Тільки один раз, була тільки 10 днів. Мене зустріла моя колега з попередньої роботи, з потяга. І ми зайшли, кави попили, а старша донька була на роботі, купила букет, а ми йшли так по ринку, і вона така прибігає, обняті сльози. Звісно, довго успокоювала неї, але нічого, все добре. А молодші як реагували? Вже молодші на вечір поз'їжджалися, теж після робіт, після навчання поз'їжджалися. Були раді, не хотіли відпускати, звісно, назад сюди, але ж, ну таке. Дзвінки додому, які вони? Зразу то були дуже часті. Дуже часті плачевні були дзвінки, вибухи, непривично. І, ну, було важко, але нічого. Вже звиклась. Ви в цивільному житті, ми попередньо перед інтерв'ю я вас запитувала, казали, що були поваром, так, кухарем. Коли підписували контракт, як розраховували, що будете також кухарем, чи вже ким доведеться? Ну, розраховувала, ким доведеться. Я людина така, що я швидко вчуся. Ну, в принципі, нема такого, що... Нема такого, що не зроблю. Але кухарами в бригаді не були жодного дня? Ні, була. У нас повар наш їздив у відпустку, та я заміняла його тиждень. Чим балували? Оскільки маєте вже досвід цивільного життя? Так, це було олів'є, де вони були, і які вони заскучали за деревнами, та це було. Зараз ви не пов'язані з кухнею, так? Ні. Чим займаєтесь зараз, розкажіть? Хімією. Це димові шашки і писанина, більше писанини йде. Це треба розрахунки знати, це треба вникати, бо щось лишнє може бути летальний випадок. Та жить так. Готові димові шашки, це заготовки ще.
А сталося просто під коровий шнур зафіксувати тут, і буде димова шашка готова. Це така, умовно кажучи, лабораторія, яка, ну, підручна лабораторія. Так, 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 все так, на місці тут виготовляєте, не треба кудись бігти. Ні, все тут дозволяє приміщення. Це роботи на місці, не треба перевозити, і клімат тут підстроєний саме під димові шашки, що вони тут не отгрівають. Бо якщо вона оцеріє, ну, то димова шашка, вона горіти не буде, ну, диміти, то ефекта не буде. Така вона дуже буде важка, її дуже, ну, погано закинути на дальшу відстань. Таку можна на дальшу відстань, вона легесенька, зовсім легесенька, вона щось 320 грам важить, то її легше закинути, ніж цю півкілограму. Вже для вас це вже не просто побратими і посестри, да. Так? Це вже більше як родина? Да. Тобто сьогодні можемо говорити, що у вас є дві. Одна вдома чекає, да, да. Одна тут. Хоч і лячно, не знаєш, що чекати, але, ну, якось так. Як вам на Запорізькому напрямку? Ви зазначили, що буває і лячно, так? Тут так, достатньо так. Не тихо, також ідуть і запеклі бої, так, лінія, да, фронту близько. Як адаптувалися? У мене була ситуація, нас на Рівенщині телевишку підбила, а я збиралася на роботу. І вийшла по справах на вулицю, один прильот, другий прильот. Ну, через сутки я була вже в Польщі. Ну, а тут-то все. А тут-то вже не дінеся нікуди. Ну, якось так привикається. Розуміла те, що, ну, воно має бути. Воно має бути так. Ми від цього нікуди не дінемося, і ми від цього не застраховані. Лягаєш вроді би спати, да, все спокійно, а можна й не стати. Ну, але це треба розуміти адекватно. І себе настроювати, щоб буде краще, а не хуже. Зараз можемо бачити, що все частіше піднімається тема, так, жінки в армії. Так. Жінки долучалися до Збройних сил України, до Сил оборони України, починаючи ще з 2014 року, впродовж, так, і під час уже на початку повномасштабної 2022-му і так далі. І, власне, ви є прикладом того, що долучилися також до Збройних сил України. Яка ваша думка щодо цих стереотипів, що жінці в армії важко? У нас немає гендерності цієї, у нас військовослужбовець. Що жінка виконує свої обов'язки, що чоловіки свої обов'язки. Кожному людині важко, навіть хлопцям дуже важко приходиться, бо не всі привикли до цього, ну, і не всі сприймають адекватно. Є ж людина, о, все, я якщо йду там на позицію, вже все, я звідти не вернуся. Ну, є, бувають такі випадки, що людина в худшу сторону настроює себе, ніж в позитивну. Коли людина себе в позитивну сторону настроює, воно дуже легко дається. Тоді нема тієї тривоги, і воно якось так плавно йде. Пані Ларисо, і, власне, на завершення, як облаштували свій куточок? Оскільки свій куточок, в будь-якому разі, жіночий куточок від чоловічого, таки відрізняється. Чи це армія, чи цивільне життя. Так, але так. Що у вас є, як облаштували, що найголовніше і найперше, що з собою взяли і має бути? Найголовніше – це так, серветки вологі і косметика. Хлопці вже казали, ми тебе, каже, коли-небудь з тією косметикою, каже, станка скинемо. Ну, якось так. Ну, вони не вважають там щось таке аж серйозне, але свою частинку свого простору я маю. Тобто косметика все одно жіноча так, справа так, має так. Бути. Навіть нам спальники видали, і то я пішла в магазин, купила собі ковдру і постільний набор. Що це не приветствується в армії. Якось так. Аби було затишніше, так? Так, так. Бо всі привикли до комфорту. В початку, да, поки ми були в цьому палатках, да, в спальник, да, важко було кофайки під голову. Я ще з дому з собою махровий халат взяла, в мене завжди він був замість подушки.
Вже сюди приїхала, да, я собі подушку таку, як мені треба. Я вже постільне собі застелила. Ну, це вже не палатка, це будинок. Вже більше комфорту, вже побут під себе підстраюєш. Просто під себе. Як тобі удобно, от там чайник, чи електроплитка, чи газоплитка. Ну, вже комфорт собі під себе підстраюєш.